До речі, тут некіт може стояти, блядь. Треба йти, блядь, по підцин. А він снайперка, йому похуй. Не йди так відкрито. Мене прикривати. Галка, що там він є? Все вбили! Є? Да. Сука! Антонюк, то я, блядь. Там Хімка може бути. Юрка, то ти? Сука! Галка, то ти, блядь, валиш? Вона. Та хто, блядь? Хто ще, некіт остався? Галка, то свої, блін! Та засів. Ні. Блядь, Хімка. Сука. Не, блядь, пропав. Я не почувствовал еще ни разу, что в меня попало. Все, вбили. Я вас вже всіх мав вбити, я б навіть 10 разів. Ні, не разу, блядь, я на це. Вона не долітає. А летить буквально 10 метрів.